На Новий рік бажання здійснюється. Так вихованці медико-соціального реабілітаційного центру писали листи Діду Морозу, в яких просили від чарівного бородання найрізноманітніші подарунки. Протягом майже 3 тижнів благодійники та просто небайдужі люди допомагали втілити у життя побажання молодих людей. Вже завершилося сьогодні заключне таке свято. Дітки, які писали листа до Діда Мороза, сьогодні їхня мрія збудеться. Свято сьогодні до них в гості завітає, точніше вони завітають в гості до Діда Мороза, де він живе. Дід Мороз їм подарує подарунки, вислухає їхні вірші, пісні і трошечки таке невелике свято для них зробить. Мрії у вихованців цілком земні. Більшість із них хотіли, аби Дід Мороз подарував матеріальні речі. Від найпростіших таких, як одяг, косметика, іграшки і до коштовних речей, наприклад, телефон чи планшет. Це пункт диск з Бетмен. Ковш та іграшка. Я просив тенісний набор. Серед всіх побажань було одне особливе, яке надзвичайно важко виконати одній людині, але цілком реальне, якщо об'єднати зусилля. У нього було одне бажання, це хлопчик написав, він хотів, щоб його тато виздоровів. У нього батько хворий і важко. Також допомагаємо і всюди стараємося в інтернеті розповсюджувати інформацію, щоб благодійники якісь також переказували кошти на банківський рахунок цієї сім'ї, щоб вони могли збирати гроші на операцію. Віршами і піснями вітала молодь Діда Мороза з прийдешніми святами. Він же ж у свою чергу розважав гостей різними конкурсами та частував смачненьким. Вибитий осель, і щасливі, і веселі, що співали ця пісні у щасливі світлі дні. Це дуже весело, і нас три просто клас, пісню про Іриночку ми виконуємо раз. Під Новий рік бажання здійснюються. Але так хочеться, щоб це не залежало від дати, і благодійники пам'ятали про таких особливих дітей завжди, а не лише підсумовували рік добрими вчинками. Сподіваємось, що щасливих посмішок і здійснених бажань у новому році буде більше.